365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає. 2 червня 1918 року владу гетьмана Павла Скоропадського, яку він здобув 29 квітня в результаті військового перевороту і усунення від повноважень Центральної Ради, офіційно визнало міжнародне середовище. Першими це зробили Австро-Угорщина та Німеччина, яка в результаті взяла під свій повний контроль всю внутрішню та зовнішню політику української держави. 29 квітня 1918 року у Києві відбувся Конгрес хліборобів, на якому були представлені селяни, поміщики та представники банків. Конгрес вимагав встановлення в Україні сильної влади у формі диктатури. Найкращою формою влади було визнано гетьманат. В результаті того ж дня гетьманом нового державного утворення, гетьманату «Українська держава», був проголошений Павло Скоропадський. У ніч на 30 квітня його прибічники захопили всі державні установи і найважливіші об'єкти. Центральна Рада припинила своє існування. Проте офіційно країна набуває статусу, коли її визнають за кордоном. Події в Україні кілька разів обговорювалися в парламенті в Німеччині, в результаті чого 2 червня країна таки визнала владу гетьмана. Приєдналися до неї представники уряду Австро-Угорщини. Проте якщо німці, війська яких перебували на території України, в результаті отримали повний контроль над політикою, яку впровадив гетьман, то австрійці мали до України територіальні претензії щодо західноукраїнських земель, що згодом переросло у збройний конфлікт. 2 червня 2010 року депутати Національної асамблеї Квебеку одноголосно прийняли законопроект про визнання Голодомору 1932-33 років геноцидом українського народу та проголосили День пам'яті жертв Голодомору, який віднині мав відзначатися кожної четвертої суботи листопада. Сам історичний факт Голодомору 1932-33 років в Україні в офіційних документах визнали понад 70 країн світу. Особливо важливим в політичному плані стало прийняття 58-ї сесії Генасамблеї ООН загальної заяви щодо 70-х роковин Голодомору. Тоді співавторами цієї заяви стали 36 країн-членів ООН. Трагічні події були визнані національною трагедією на міжнародному рівні. Проте офіційно країни й досі продовжують визнавати голод тих років саме Голодомором. Так велику роботу у цьому напрямку зробила саме Канада. 2 червня 2010 року друга за чисельністю провінція країни Квебек після урядів провінцій Альберта, Саскачеван, Манітова та Онтаріо також визнала Голодомор 32-33 років геноцидом українського народу. Зокрема, у документі «Біль 390» йдеться про те, що голод був штучно створений режимом Йосипа Сталіна, щоб знищити прагнення українців побудувати власну вільну і незалежну країну. В результаті цих незаконних дій постраждали мільйони українців. 2 червня 1944 року у Києві помер український художник, класик українського малярства та графіки Фотій Красицький. Нащадок Тараса Шевченка почав малювати з ранніх літ, а 15-річним прийшов з торбою своїх малюнків до засновника знаменитої київської рисувальної школи Миколи Мурашка. 4 роки Красицький коштом Миколи Лисенка навчався в майстерні Миколи Пимоненка. Потім 2 роки в Одеському художньому училищі у майстерні Киріака Костанді. У Вищій художній школі при Імператорській академії мистецтв Фотію Красицькому поталанило навчатися у Іллі Рєпіна, який підтримав захоплення учня українською тематикою. Він же схвально оцінив ескіз картини «Гість із Запоріжжя», що стала найвищим набутком у творчому доробку митця. У 1903 році дипломований художник повернувся до Києва. Художнику хотілося, щоб кожна сім'я могла мати портрет Кобзаря, тож Красицький виконав портрет автолітографічним способом. Така листівка коштувала 20 копійок. Із цього часу Фотій Красицький став неблагонадійним для царської та радянської імперії. Митець постійно працював у Києві, викладав у художньому училищі та у Київському художньому інституті. Працював учителем малювання у дитячому будинку. Написав перший український посібник «Рисування та малювання». У червні 1941-го у Києві відкрилась перша єдина виставка робіт Фотія Красицького, але за день місто бомбардували.
Дружина, молодша дочка і сам маестро вирили яму в саду і закопали картини. А 5 жовтня 1941 року в прикрашеному великим портретом Симона Петлюри роботи Фотія Красицького залі на Подолі відбулися установчі збори Української національної ради, в якому були представлені різні політичні угрупування та всі регіони України. У своїй творчості Красицький віддавав перевагу композиціям з простим сюжетом. Селянська дівчина біля тину, жінки в полі, у свято, подруги та пейзажам знайомих куточків різного краю. Досягненням у творчості художника стали портрети серед найбільш вдалих Лесі Українки, Амвросія Ждахи, Дмитра Багалія та Михайла Старицького. 365 днів в році, і кожен з них наповнений духом історичної правди. Кожна епоха, кожна людина, подія, дія творять майбутнє. Цикл програм «Україна щодня». Історія – це унікальний довідник усіх важливих подій кожного дня, що минув і минає.